Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановний Степан Іванович, ви щойно виступали з трибуни і знову повторювали ці мантри про дерегуляцію, відкриття бізнесу за один день. А що робити тим бідолахам, які відкрили цей бізнес? А ви віддаєте ринки іноземним виробникам, замість того, щоб підтримати в закон «Купуй українське, плати українцям». Прийдіть на будь-яку нараду галузевої виробничої асоціації, і там ви почуєте об'єктивний стан речей. Там ви почуєте, які ставки по кредитам, і що їх неможливо взяти реальному виробнику. Тому що діяльність навколо створення експортного кредитного агентства імітується в уряді. Більш того, будь-хто, хто хоче збудувати якийсь виробничий об'єкт, замість того, щоб забезпечити безкоштовне приєднання до інженерних мереж, як передбачає законопроект Радикальної партії, три шкури монополісти деруть. Що робить Міністерство економіки? Чи індустріальні парки включили в перелік пріоритетів, але пальцем о палець не вдарили для того, щоб сприяти їх прийняттю? Результат – сотні тисяч українців. 10 секунд. Результат вашої політики – сотні тисяч українців, які емігрують за кордон, замість створення цих робочих місць в Україні. Чого ви так робите? Не хочете або не вмієте? Чому? Ви знаєте, я як представник уряду на погоджувальних радах, то у вас один і той же виступ. Він правильно політично, але нелогічно для життя. І я Олега Валерійовича поважаю, і ми з ним мали розмову, я чітко проінформував про політику нашої чіткої стратегії розвитку економіки. І я сьогодні прозвітував конкретні цифри і факти. Незважаючи на те, що ми втратили 20% економіки, незважаючи на те, що ми сировинну економіку перевели і далі продовжуємо разом з вами, приймаючи закони, проводити на інноваційні ринки, те, що ми сьогодні інновацію і модернізацію бажаємо як формування додаткового ланцюгу, додаткової роботи. І з вами ми зустрічалися на засіданні не одного комітету, де чітко, крок по кроку, ми рухаємося в розвиток диверсифікації ринків, друге – інноваційності ринків, третє – формування виробництва спільних підприємств кооперації і агробізнесу, і агрохімії, і IT-технології, і питання промисловості, і машинобудування, і військового напрямку роботи. Я думаю, пане Вікторе, що ми зможемо з вами не тільки продовжити говорити критика, певні речі, які ви робите, це абсолютно нормальне явище. Давайте спільно будемо робити, тим більше змінюючи і законодавчу базу. Дякую. Дякую вам. І заключне запитання від фракції.